сміття. Замість нудних занять – екологічні тренінги та ігри. У такий спосіб координатори проекту «Зелена школа» вчать молодь правильно сортувати побутові відходи. У школі обов'язково повинні стояти спеціальні контейнери для паперу, пластика, металу та окремі для зеленого, коричневого і білого скла. Надалі сортоване сміття закуповуватиме одне з місцевих підприємств, яке заготовляє вторинну сировину для подальшої переробки. Заключаем договора, устанавливаем контейнера, даем всевозможную тару для сбора сырья. И по вызову машина наша едет на школу, едет на предприятие, едет на район, забирает это сырье, проводится, будем так говорить, оплата этого труда. Програму сортування вже випробували у Стрижівці. Учні зібрали побутових відходів на суму майже 8 тисяч гривень, за що отримали подарунки. За кошти, які діти отримують за сміття, ми їм дарували те, що вони, про що вони мріяли. Це були і тенісні столи, це були м'ячі, це були ігри різноманітні. Координатори проекту запевняють, навчальні заклади є ідеальним майданчиком для впровадження подібної екоосвіти та мотивацією для учнів змінити екологічну ситуацію в своїй місцевості. Сподіваються, що через шкільні акції зможуть вплинути і на батьків. Вчаться діти, а діти вже вчать дорослих. Вони вчать батьків, вчать односельців, вчать навіть вчителів. Надалі проект із сортування твердих побутових відходів у школах впроваджуватимуть у селах Агрономічному та Бухониках Вінницького району. А вже з 1 січня 2018-го в Україні набуде чинності закон, згідно з яким сортувати сміття стане нормою для усіх. У разі невиконання передбачено штраф у розмірі 64 тисячі гривень. Юлія Хоменко, Вадим Наумчак, ТНВ.